Доброго дня! З вами маркет вимірювальної техніки 7 вольт, і сьогодні ми поговоримо про вимірювачі вологості ґрунту. Вимірювачі ґрунту бувають або кондуктометричного, або діелькометричного типу. Сьогодні у нас на огляді вологомір ґрунту кондуктометричного типу Welcome 7828 Soil. В нашому маркеті вимірювальної техніки представлено багато вимірювачів ґрунту, але цю модель я вважаю одною з найкращих. Прилад постачається в кейсі. До комплектації приладу входить безпосередньо сам прилад та вимірювальний щуп. Для вимірювання нам достатньо під'єднати щуп до приладу. Щуп являє собою двохелектродний пристрій, який занурюється в землю, в ґрунт, вимірюється безпосередньо електропровідність, яка потім перераховується в наявність вологи. Для максимальної точності бажано занурювати електроди в ґрунт на повну довжину. Призначення кнопок приладу наступне. Є кнопка включення, яка дублюється кнопкою вгорі приладу. Є кнопка вимірювання MIAS, після натиснення якої відбувається безпосереднє вимірювання. Є кнопка зчитування виміряних результатів. Є кнопка записування та стирання результатів, які вже були записані. А також є три кнопки, які призначені для зміни калібровки. Перевагами приладу Welcome 7828 Soil є наявність великої кількості калібровок, які дозволяють гнучко підлаштувати прилад під особливості ґрунту. В даному приладі є 20 калібровок, будь-яку з яких ви можете вибрати, натиснувши спочатку кнопку Select, потім змінивши кнопками номер калібрування, який вам більше підійде, про це ми поговоримо пізніше. І знову для підтвердження натиснувши Select. Давайте перевіримо прилад в роботі. Для перевірки ми взяли зразок ґрунту, довели його до 100% об'ємної вологості, тобто до появи вільної вологи в зразку. Тепер спробуємо виміряти наш ґрунт. Включаємо прилад, занурюємо електроди безпосередньо в ґрунт, натискаємо кнопку Measuring, тобто MIAS. Як видно, зараз показує 60,7% вологості. На жаль, це не так. Наш прилад має показувати 100%, тому що зразок доведений до 100%. В реальності всі ґрунти різні, всі мають свої особливості, навіть після обробки його хімікатами чи внесення добрив. Тому бажано, не бажано, а потрібно налаштовувати прилад безпосередньо на ґрунт. Не існує вологомірів, які зразу будуть налаштовані на ваш тип ґрунту. Для цього потрібно їх налаштовувати. Налаштуємо прилад на вимірювання вологості саме нашого ґрунта. Для цього нам потрібно підібрати калібрування, яке буде найближче до 100%. Для цього ми натискаємо кнопку Select і вибираємо якусь калібровку. Наразі у нас була 12-та калібровка, спробуємо трохи знизити по шкалі. Наприклад, 10-та. Міряємо, отримуємо 72,9%. Це вже ближче до 100%. Але ще не маємо результату, на який розраховуємо. Змінюємо калібровку. Спробуємо міряти. Маємо 101%. Тепер прилад налаштований на безпосередньо цей ґрунт. І при втраті ним вологості ми отримаємо реальний результат.
Процедуру калібрування ми робимо один раз, налаштовуючи прилад на ґрунт, але якщо ґрунт змінився, до нього внесли добрива чи щось з'явилось там нове, в такому випадку рекомендуємо провести ще раз процедуру калібровки. Давайте перевіримо, наскільки точно ми відкалібрували прилад. Знову беремо прилад, занурюємо вимірювальні щупи в ґрунт і проводимо процедуру вимірювання. Результат повторюється. Прилад налаштовано. Придбати такий прилад ви можете, перейшовши за посиланням під відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал.